Зазначив, тиск з боку державних контролюючих органів на бізнес та місцеве самоврядування завдає шкоди, знижує довіру громадян до влади. Сьогодні, коли ми розгортаємо широкомасштабні реформи, подібні дії є провокацією і злочином не тільки проти закону, але й проти країни та проти суспільства, наголосив президент. Виноградівської районної державної адміністрації проведено аналіз щодо можливих фактів системного тиску з боку державних контролюючих органів на місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації. З початку 2012 року спостерігається тенденція до активізації перевірочної діяльності правоохоронних органів з питань використання бюджетних коштів, організації та проведення тендерних закупівель, оренди землі, законності використання надр, оплати праці. Після того, коли цей інспектор провіряє, я дивлюся, тут у мене перед носом бумага інспектора. Бумага написана з Києва, Державний комітет України з земельних ресурсів, Держкомінспекція з контролю за використанням і охороною земель. І пише начальник Виноградівського району міліції такому: у Держінспекції опрацьовано ваш лист від 30.01.2009 року, номер такий-то, щодо роз'яснення. Роз'яснення стосується, чи можна відкрити на Довжанина кримінальну справу згідно статті 254 Кримінального кодексу «Знищення земель». Ну, хто живе в Винограді, мало більше знаєте, що там було, і знаєте, що є зараз. Ну, інспектору, який прийшов з Ржавщини один день в Виноградівщину, показалося, що там знищено землю. Йдуть судові процеси, 12 судових процесів, суд приймає рішення, земля використовується за цільовим призначенням, згідно такого розділу Земельного кодексу, крапка. Але паралельно переді мною припис прокурора прокуратури Закарпатської області, датований вимога. Датована 18.03 того ж року, це 6.03, а це 18-го, де пише, з Закарпатською міжнародною природоохоронною прокуратурою проводиться перевірка дотримання земельних законодавств і так далі, і так далі. І вимога такі документи. Всі в машину, члени фермерського господарства, в Ужгород, з документами. Показуємо документи, читаємо, знайомимося із матеріалами, на основі яких нас визвали. А там супроводіловка прокурора Виноградівського району, тодішнього, і цей акт. Мушу вам казати, що суд указав, цей акт стільки має порушень, що цього інспектора без проблем у тюрму сажати. На другий день знову заява. На другий день після інциденту так, телефонна розмова з Толею, який запропонував дружити. Треба ще виступити. Василь Іванович, в сторону цих людей, цього начальника міліції, про наші особисті стосунки і того прокурора, який був, про наші особисті стосунки, така людина, яка має честь офіцера, за спиною робити не буде. Прийди до мене, я покажу всі документи, перевіряй, нема питань, але будьте людьми. І чогось мене перевіряють, я даю ці дані, раз пишу, сюди-туди, все. Оказується, прокуратура захищає права і свободи людей, але не на всіх хватає сили. Я звертаюся до силовиків, що сидять тут біля мене. Давайте зараз на даній нараді утримаємося від коментарів. Виступів я маю на увазі. Кожен із вас буде мати слово, але і у ваших виступах я вас попрошу
не коментувати то, що зараз говориться на нараді. Є на то кабінети у кожного із вас. Пожалуйста, зустрічайтеся. Держава підняла за останній час питання торгівля сигаретами. Ну, є різні перевіряючі. Михайло Петрович деяких назвав бувших капітанів, вони вже звільнені. В минулому році, в жовтні місяці, бере той капітан міліції хлопця із онуку, везе головолешник, ростом він вище мене, заходить той в магазин, у бар, просить пачку сигарети, уфетчиця йому каже, а є ти вже 18 років, ну що нині, не видите, коли йому вже грубо юрис. Звісно, даємо, бо паспорта, вона попросила в нього паспорт, паспорта не є. А хіба є в нас сьогодні закон, що у селі йде на ферму чи йде в поле копати, він із собою має мати паспорт людини. Але за цим усім стоїть інше, що із неї штраф 510 гривень із бармена, яка продала. А я зараз, будучи тут із вами, вони з тим усім продавці ознайомлені, але якщо вона продасть, її поймають, то з мене ще плюс 6800 гривень. Це за одну пачку сигарет. Не вчись на те, що ринок сигарет по всій Україні проданий російською компанією. На сигаретах ми маємо на ходових сигаретах 4% всього, на неходових 8%. Ну потім закон пише, я не обвиняв у силовиків, але десь хотіло би звернути увагу керівників силовиків. Я колись працював 15 років обласним ревізором. Але десь завжди приміняти чи не приміняти, то вже залежить від керівника, що все-таки душа не болить того керівника і того провіряючого, що за одну пачку сигарет 6800. Знову таки, буваючи за кордоном, питаєш колег, підприємців, у вас є якісь штрафи? В основному немає. Контролюючі органи, якщо приходять, вказують на недоліки в ту суму, яку не доплатив, платить, але як таких штрафів нема. А там, вроді, в проєкті ці вже затвердили, теж не знав, якщо малолітній дитині продати, то 63 тисячі за пачку сигарет, якщо йде нарушення. Ну хто такі штрафи придумав і як туди будемо жити? Давайте закриваємо, не торгуємо або ще щось робити. Ну інакше, то умуні постіжимо, чого будучи ту. А я за неї мав внести, віддати її роботу, дати її зарплату, бо її сім'я якось жила, і ще потім за неї такі штрафи платили. Сьогодні ситуація виглядає так, що ви з єдного боку лінії фронта, а ми з другого боку лінії фронта. І ніякої якоїсь співпраці у нас не є, такому і не дуже може бути. У кожного свої інтереси. У вас інтереси знайти виновних, там, де їх може і не є, а нас інтерес захистити в те, що десь зароблено, в те, що десь придбано. І от ми особисто я, як в мене невеликий колектив, люди знають, чим займаються, люди знають робити, а я маю хмари от, робити так, аби грівне вдарення і прочее таке. От наші задачі. Тим більше, що от ми чогось не хочемо розуміти одно, що ми живемо в великому колгоспі. От де кожен про кожного знає. І коли починав десь тебе пресувати на рівному місці, а ти знаєш, що, блін, від там роботи надзвичайно багато є рядом, є там і з боку, де треба дьорнути когось. Ну чогось тих не дьоргає, а дьоргає тебе. І отут двойне стає обідно, двойне стає, ну, так що прикро. От я і все хотів підкреслити. На даному етапі чогось так все склала така ситуація у нас в державі, що правоохоронні органи захищають інтереси держави задовше за те, що є громадяни. Є бізнес. Я думаю, через то зараз президент і звернув увагу на те, що бізнес має се займати бізнесом, думати про майбутнє держави, а правоохоронні органи не заважати бізнесовим структурам, якщо вони не переступають законодавчі, не виходять за межі законодавчого поля, допомагати в роботі, або, по крайній мірі, не заважати.
А продовження того, що каже Михайло Петрович, там називав 4 чи 5 аспектів, зараз я не маю обачатися. Я звертаюся до всіх чотирьох, але там ще п'ятого немає. В районі я навожу простий приклад школу в селі Дротинці. Після здачі в експлуатацію 2 роки тому назад, там вже було 8 перевірок. На одній з них, перевіряючи Тетяну Дмитрівну в кабінеті, задаю йому запитання. Дві неділі із садик, тобто із школи, ні, я вибачаюся, садик Боржавський, а 8 перевірок на Дротинці. Боржавський, іди в прокуратуру, чоловіче, ти з Ужгорода приїхав, в прокуратурі всі матеріали, які ти у нас вимагаєш, є, ознайомся, якщо тобі щось не любить там у тому, або підозрюєш у чомусь, доопрацьовуємо, то і ми тобі додаємо. Нет, ми різні відомства. Це лише перед тим, бо ну, сама прокуратура ж не йде, йде по указівці, йде, тобто по його проханню, це по указівці прокурора йде міліція. Іде КРУ. Ідуть найняті вже зараз працівники з інших, залучаються структури для того, щоб звести ті об'єми до кучі. 8 перевірок на Дротинці, введено в експлуатацію. Акт, отримано сертифікат відповідності, бо вже такого поняття, як акт вводу експлуатацію, немає об'єкту. Ну для чого? Уже доходить до того, що перевіряючий перевіряючого підозрює. І Жижулі в очі каже, я мушу перепровірити за тим, котрий перед вами перед тим перевіряв. Ну то ж не робота так. У нас залишилися дві будівельні організації, ПМК 78 і Агробуд. І ті сидять зараз на пососі, особливо Агробуд. Якщо не піде по Боржавському фінансування з державного бюджету, там добудовувати тот садик на слідуючий рік буде нікому. Фінансування з державного бюджету на соціальну інфраструктуру повністю припинено. В тому числі і на дорогах. Якщо до позаминулого року ми у нас вже доходили в транспортний збір до 9 мільйонів, до 9 мільйонів, а кількість збільшується і ставка збільшує. Приліпили до топлива транспортний збір, назвали його там до акцизу, це до чого не знаю. Нас зараз повернуло у район 3,2 мільйона і то на комунальні дороги. Тобто 18 тисяч. Там, не знаю, на Дротинці 118 тисяч, на Боржавське 47 тисяч, ще на якісь там маленькі, тобто на малі населені пункти, сільські ради. Нехай тепер сільський голова думає. З державного бюджету на сьогоднішній день ми змогли лише відремонтувати, а немає реально відремонтувати. Ямочний ремонт, зробити вілок Дяково. Теково Дяково. Зупинилися ми на виході з Текова. А у нас впереді ще 2 роки нога наступала дорожника на ту вулицю, що ви зараз, тобто на дорогу, яку ви називаєте під Виноградово, по Росії. І в цьому році боюся, що там нога й не ступить. І з таким фінансуванням, яке є зараз по адміністрації автомобільних доріг. Дозвольте мені сьогодні висловити декілька думок, тих, які є думками не моїми особистими, а думками тих людей, які працюють на селі, які займаються сільськогосподарським виробництвом. Десь складається враження на сьогоднішній нараді, що ми говоримо, ніби ми не є знайомі люди, ніби ми не розуміємо тематику сьогоднішньої наради, але разом з тим всі ми всередині десь розуміємо, що ми прекрасно знаємо суть і корінь цієї проблеми. І сьогодні, на жаль, виходить так, що є завдання провести нараду спільно з силовиками по вирішенню наших болючих проблем. І треба десь, може, грубо скажучи, посварити нас із тими самими силовиками, з якими ми живемо в районі. І так само на рівні області. Я буду говорити більше, може, про область декілька фраз і прикладів. Тому що в нас в районі, я вам хочу сказати про сільське господарство, ще не такі кричущі факти є, крім Михайла Петровича, звичайно, цього випадку, і фермерського господарства «Ренет».
Якось вийшло так, що самі більші господарства, які десь стабільніше стоять на ногах, їх пробують брати на початок цього ряду. Але відчувається десь у середині, що цей ряд продовжується, і ця проблема розвивається, і вона доходить і до середніх, і до дрібних уже господарств. У мене є таке питання. Якщо дійсно перевіряли вже КРУ, перевіряли інші правоохоронні органи одну справу, для чого цю справу через 3 роки знову брати і знову перевіряти? Знову ж таки складається враження, що вони перевіряють, ці силовики вже перевіряють одне за одним. Ну невже вони не довіряють уже одне одному? Скільки можна мучити народ, скільки можна вже дійсно цей простий селянський народ уже добивати? Виходить так, що це є все вказівки зверху. І сьогодні ці 4 людей, які тут сидять перед нами, я впевнена в тому, що вони виконують вказівки. І сьогодні на них дивитися, як на яких ворогів. Не за то, я їх, наприклад, особисто нікого не знаю, крім Романа Михайловича. Але разом з тим, я вважаю, що ці питання не тут треба вирішувати. А наше з вами завдання – ці питання піднімати більш, як кажуть, високо. Наша асоціація фермерів цим питанням зайнялася вже 3 місяці тому назад, коли почали до нас поступати перші кричущі факти. А це були такі факти по області, коли працює гарне господарство, це є тваринницьке приміщення, де ви знаєте, що таке сільське господарство і що таке тваринництво на сьогоднішній день. І приходить перевіряючий і просить дозволи на використання надр. І я закриваю ферму, бо ти не маєш дозволу на спецводовикористання. Штраф 72 тисячі гривень. І це дуже просто робиться і дуже легко робиться. І ніхто не заїкається про це. І таке, ми виконуємо букву закону. Так, я знову ж таки до своїх колег, до підприємців, їх підтримую. Де наш закон про фермерське господарство? Де наш закон про особисте селянське господарство? Де ті всі закони, які нам держава обіцяє і виписує, і завжди нам обіцяє, скільки нас буде підтримувати? З цього боку нічого не робиться. Гра, звичайно, йде в одні ворота. Нас треба перевіряти, а держава зобов'язання свої взагалі не дотримує. До нас поступає від фермерів, від простих людей, що ви просто в телефонному режимі викликаєте людей через сільські ради до себе на прийом. Будь ласка, не робіть такого, тому що це є село. Зразу слухи пішли по селу. Ага, а того вже знову викликають в прокуратуру. Хто його знає, чим він там займається? І ви розумієте, це є село, це є сім'я, це є родина. Це є моральний, психологічний тиск на людей. Ми мусимо проводити перевірку. Розумієте? І те, що ви кажете, що працівники безо викликають, один раз, другий раз, третій раз. Я вам просто кажу, ви не оголосили то на трибуні, а просто кажу, тільки звернення. По вашому ФГ Озеро. І проводилося те ж саме і прокуратури, і на Раді Скорона, обласної прокуратури, я думаю, прокурорку скаже. Результати тих перевірок. По працівникам УБОЗ, УБОЗ мені підпорядковується на даний момент. Він підпорядковується непосередньо начальнику води, начальнику УБОЗ в області. Їхню діяльність я не контролюю. Розумієте? А це прокуратура? Що? А прокуратура? А якщо у вас є якісь скарги на неправомірні дії працівників міліції, звертайтеся в прокуратуру району. Якщо вас не задовільняє результат проведення перевірки прокуратури району, звертайтеся вищестоячу область, генпрокуратуру. Вам то ніколи не забороняє. Якщо ви бачите в діях працівників міліції ознаки якогось порушення або незаконних дій. Все. Що я роблю? Будь ласка, я то нікому не забороню, то ваше право повне. Я би тепер хотів 2 словами відповісти на деякі запитання, які прозвучали, можливо, і не в прямий адрес нас як податкової служби. Тільки що говорив Леньо Михайло Михайлович, чи існують штрафні санкції на нас, як державних службовців. Я вам хочу сказати, існують. З цього січня цього року, значить, по такій справі, як несвоєчасність проведення перевірок на закриття суб'єктів підприємницької діяльності, на керівника податкової служби передбачено штрафні санкції. Ну, правда, не всіх, один із випадків таких є, значить, ми стараємося чітко дотримуватися норм для того, щоб не заробити особисті штрафні санкції.
а не як на додаткову службу. В якому розмірі громадян кажуть? Іван Андрійович, я вам скажу, сума значна. Не буду її озвучувати, що вона значна. Несвоєчасність проведення перевірок, ще один приклад по відшкодуванню ПДВ. Якщо ми порушуємо, там нам передбачено, наприклад, 60 днів. Якщо немає перевірки, значить періодично, раз у квартал, у нас прокуратура нас провіряє по цьому напрямку, як ми дотримуємося даного законодавчого акту. Мені всі відповіді на ваші запитання, тому я думаю, це немає необхідності вносити на загал. А взагалі, я хочу сказати одне. Я не почув, по-перше, жодного факту про якусь безпідставну перевірку. Я думаю, ніхто в районі не може сказати про те, що до нього прийшли на підприємство чи установу чи організацію і провели безпідставну якусь перевірку. І, відповідно, якимось чином тиснули чи на бізнес, чи на його підприємство, на діяльність цього підприємства. Я це з певністю говорю. І скажу більше. На даний момент у нас визначені основні пріоритети генеральним прокурором. Це є бюджет, земля, корупція і питання охорони навколишнього природного середовища. І ці перевірки будуть проводитися і надалі. І тому, хто є, наприклад, підписував договори на виконання робіт із розпорядником бюджетних коштів, ви все одно очікуєте на те, що кожну копійку, яка була використана з бюджету на чи будівництво, чи на якийсь ремонт, буде перевірена і нами по кожному факту буде прийнято окреме рішення. Нема порушень, без питань. Надаєте документи, ми передивляємося, передивляється спеціаліст і питання закрите. Є порушення, відповідно, будемо реагувати. І це нам ніхто не забороняв, навпаки, на це нас на даний момент націлює. Аналогічно питання землі. Є незаконне використання землі, буде реагування, буде відповідно. Немає значення, яка це, чи це є сільська рада, чи це приватне підприємство, чи це якесь товариство з обмеженою відповідальністю. Немає значення, буде реагування на ці питання. Тому, скажу більше, вступає на даний момент кримінально-процесуальний, на даний момент з 19 листопада вступає в дію кримінально-процесуальний кодекс, який прийнятий Верховною Радою. І на даний момент, так як я вбачаюся, що ви казали, що викликаємо на пояснення, да, осіб, з моменту вступу кримінально-процесуального кодексу в дію всі заяви і повідомлення будуть реєструватися в єдиній базі, тобто заяви і повідомлення про можливі злочини або правопорушення будуть реєструватися в єдиній базі, і після реєстрації в цій базі вже будуть проводитися безпосередньо допити. Не буде ніяких ні пояснень, не буде ніяких дослідчих перевірок, будуть проводитися допити, і допити, це просто треба бути готовим до того, що відповідно до нового закону всі процесуальні дії будуть проводитися у межах нового процесуального кодексу. Питання такого порядку. Якщо проведена перевірка, в кінці перевірки не виявлено ніяких порушень, перевіряючий орган повинен дати якусь інформацію чи висновок того і дати лист, що в зв'язку з перевіркою не встановлено там ніякого правопорушення. Якщо ви звернетеся з такою заявою, звичайно, ми вам надамо таку відповідь. А ще тільки, якщо звернутися? Звичайно. Тому що результати перевірок всі зберігаються в нас. Вони всі в наявності, вони в нас на роботі. І якщо ви звертаєтеся, прошу надати мені відповідь щодо результатів проведення такої-то перевірки, ми вам надаємо офіційну відповідь, що не встановлено порушень при проведенні конкретної перевірки. Все.